Монетизують сміття. Понад рік тому мешканці одного з будинків в Чечелівському районі Дніпра створили сортувальну станцію. Раз на два місяці сировину забирають переробники. Таким чином жителі ОСББ вбивають двох зайців. Заробляють гроші на непотребі та заощаджують на його вивезенні. На отримані кошти ремонтують під'їзди та озеленюють двір. Вже висадили туї, верби, а ще японські іви. Як почати справу з нуля? Анастасія Вільхова дізнавалася. Ось такі контейнери бумажні, картонні. Тобто, з цього ми починали, потім дійшли до того, що овочі поставили. Такі нехитрі контейнери рік тому встановили в одному з під'їздів по вулиці Робочій. Мешканці ОСББ швидко приєдналися до екоініціативи. Коли обсяги відходів зросли, власноруч виготовили металеві клітки для надійності. Не все було так цивільно, як виглядає зараз. Спочатку це були картонні коробки, які стояли у під'їзді. Не всім подобались там запахи, тому що хтось там мог не вимити це сміття. Коробки рвалися, було дуже неудобно. Активно збирає сировину пані Тамара. Жінці 73 роки, та попри поважний вік, сортування для неї – спосіб життя. З молодості жінка відокремлювала тільки макулатуру, тепер сортує наповну. У мене стоїть коробочка на балконі, я туди складую все, чисте, помяте вже складую, а потім беру цю коробочку, іду в мусоропровод там у нас, де на етажі, то туди, вже кожен віддільно, там пластик віддільно, картон віддільно, все віддільно. Як насобирається там мішочки, це я йду і мішки вже для здачі мусора. До сортування долучаються багато мешканців будинку. А якщо хтось не хоче? Заставляємо і кажемо, що вже 8 чи 9 років, як обов'язкова сортировка мусору. Правильно? Збирають скло, пластмасу та пластик. Правила сортування – помити, висушити, стиснути. Етикетки з пластикових пляшок не знімають, прозоре та кольорове скло збирають разом. Ми дійшли до того, що зробили, встановили прес. Тобто от ми ставимо алюмінієву банку, пляшку. Це для того, щоб зменшити об'єм. Та спочатку, розказує голова ОСББ, люди не розуміли, що тара повинна бути чиста. Ми кидали з остатками їжі. Вона дає запах, тобто цього робити не потрібно, неможливо. Тобто, особливо в літній період, воно має бути вимите, воно має бути сухе. Тобто, якби не кожен цього придержувався в началі. Тобто, це були головні складнощі на начальному етапі цього. За рік свідомість мешканців зросла, сміття стало більше. Тож сортувальні міні-станції встановили ще поблизу 5 під'їздів. Подбали й про те, аби безхальки не наживалися на чужому смітті. Ці контейнери ми встановили так високо, щоб ніхто не розворовував те, що зібрали наші мешканці. Тому що на перший погляд це сміття, але як я і казав, це сміття, яке переробляється на гроші. Тому вони встановлені так, що не дуже, скажімо так, зручно комусь туди залазити. На переробку сировину здають кожні півтора місяці. Зараз, здається, заробити за 5 тисяч гривень. Всі кошти йдуть на благоустрій. Таким чином вже пофарбували у дворі, посадили молоді деревця та озеленили клумби. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».